Крок за кроком, піднімається вгору хлопчина. Рухається легко і впевнено, адже ці східці, що з'єднують корпуси Інституту педіатрії, акушерства та гінекології, розроблені і підлаштовані спеціально для дитячої ходи. Як, власне, і все тут організовано для того, щоб дитина могла зародитися, з'явитися на світ і вирости здоровою. Адже цей інститут – унікальна науково-дослідна установа і водночас медичний центр, який опікується здоров'ям матері і дитини. Зокрема, тут повертають жінкам здатність завагітніти і виносити дитину, відчути щастя материнства. Відділення працює більше 30 років. Ми займаємося реабілітацією репродуктивної функції жінки. Це безпліддя, це порушення репродуктивного здоров'я, куди входить і планування сім'ї, і планування майбутньої дитини. Відділення існує на основі хороших традицій, які були ще заложені професором Іванютою Лідією Іванівною, яка очолювала більше 20 років цей інститут. Понад 30 тисяч жінок, які вже майже втратили надію, завдяки лікарям інституту ПАГ змогли вирішити свої проблеми. До нас приходять жінки з усієї України, які вже лікувалися не рік, не два і не три, і приходять зі своїми проблемами, і ми на протязі 2-3 неділь їм даємо вже путівку, чи вона лікується далі консервативно, чи ми її будемо лікувати оперативно, чи вона зразу, щоб не втратити ні часу, ні грошей, зразу йде на репродуктивні технології. Ми ставимо оцю точку над «і», яка дозволяє жінці уже знайти цей шлях, куди їй потрібно йти. На жаль, безпліддя прогресує у всьому світі. За приблизними даними, на сьогодні на планеті налічується до 80 мільйонів пар, які хочуть стати батьками, але, на жаль, не можуть. І щороку їх кількість зростає, причому вчені досі не знають чому. Це може бути через забруднення довкілля, стрімкий розвиток технологій з невивченим впливом на людину. Насправді причин безліч. В Україні порушення функції продовження роду найчастіше пояснюють ендокринними, інфекційними, онкологічними захворюваннями. Як виправити цю ситуацію? Як подарувати людям радість батьківства? Є більш простий шлях – використовувати допоміжні репродуктивні технології, тобто штучне запліднення. Але в ідеалі треба застосовувати усі можливі способи, щоб повернути жінці саме природні функції. Над чим і працюють в Інституті педіатрії, акушерства і гінекології. Вітчизняні пацієнтки, які звертаються сюди за допомогою, користуються найсучаснішою діагностичною і лікувальною апаратурою. У них є доступ до найновітніших технологій та методик, якими користуються в усьому світі. Але наша основна перевага – це, безумовно, фахівці, завдяки яким технологічність поєднується з ґрунтовністю наукових шкіл, рівнем знань і особливою філософією. Ми стараємося добитися вагітності самостійної. І в цьому наша фішка, тому що інститут в нас і в Києві, в Україні є дуже багато цих сучасних зараз клінік, які займаються сучасними репродуктивними технологіями, і багато жінок, у яких є гроші, йдуть зразу туди. І ви знаєте, в нас бувають випадки, коли вони приходять після невдалих спроб, і в нас вони вже одержують дитину. В чому секрет? В глобальності підходу до таємниці зародження життя, в особливій дбайливості, з якою ставляться в інституті до материнства як такого. Тут навіть створено відділення планування сім'ї, яке серед іншого займається проблемами абортів. Бо вчені вважають їх однією з головних причин поширення безпліддя. Наразі інститут є національним центром планування сім'ї, який є головним щодо цієї проблеми по всій Україні. Очолює цю роботу директор інституту Юрій Геннадійович Антипкін. Коли ми починали, то в Україні щорічно робилося близько мільйона абортів. Це важко навіть собі уявити. Виходить, що практично кожна жінка за свій репродуктивний період зазнала жаху штучного переривання вагітності. За репродуктивний період вона іспитала ужас іскусственного переривання беременності. Штучне переривання вагітності – це проблема вічна. І в усі часи проблема ця передусім була і залишається соціальною. Тобто, безумовно, є суто медичні показання для аборту. Але частіше на їх кількість впливають як рівень фінансового забезпечення населення, так і загальний рівень освіченості, зокрема щодо культури статевих відносин. І тут українській державі слід віддати належне. Окрім збільшення в останні 10 років матеріальної допомоги сім'ями з дітьми, також приділялася увага інформаційному
соціальному забезпеченні і доступності медичних послуг у профілактиці абортів. В Україні существує так. В Україні існують так звані центри планування сім'ї, відділення дитячої та підліткової гінекології. Дітської підліткової гінекології. Существують дітські гінекологи. А ще є лікувальні установи, так звані дружні до молоді клініки. Так називаємо дружні до молоді. Вот. І ці вони є у всіх областях і районах, і там працюють лікарі, які проводять цю роботу. Це дуже хороша форма. Які проводять цю роботу. Це дуже хороша форма. Саме у вихованні молоді вбачають лікарі і вчені один зі шляхів зменшення рівня безпліддя, як серед жінок, так і серед чоловіків. 40% жінок, які зважились на аборт, вже ніколи не зможуть народити дитину. Інфекції, які передаються статевим шляхом, також знижують вірогідність завагітніти. А деякі з них можуть спричинити і онкологічні захворювання. Тим часом науковці, як ніхто інший, знають, що легше запобігти, ніж лікувати. І профілактика, інформування є не менш важливими, ніж власне лікування. І коли мова йде про інформування, ми говоримо не тільки про суспільство, а й про колег в інших країнах. Адже наука – це глобальний процес. У вирішенні якоїсь проблеми одночасно беруть участь вчені в усьому світі. Іде постійний обмін ідеями, знаннями, навіть технологіями. Вчені інституту створюють сучасні програми та лікувальні протоколи для Міністерства охорони здоров'я України. У нас кожні 3 роки йде нова тематика. Зараз у нас тематика – це гіперпроліферативні процеси матки і неплідність. Це мається на увазі аденоміоз, ендометріоз, фіброміома, лейоміома матки. Це доброякісні пухлини матки і репродуктивне здоров'я. Таким чином ми вивчаємо на клітинному рівні ті зміни, які проходять в біохімічних аналізах, в ендокринологію. І таким чином і вирішуємо нові методики дослідження, плюс сучасні методи лікування. І, крім того, зразу ж ми і проводимо подальший нагляд за цими жінками і визнаємо їхню репродуктивну функцію. Жінка навіть зі значними проблемами, з великими патологіями і складними хірургічними втручаннями має отримати шанс сповна реалізувати свою репродуктивну функцію. Або, кажучи простіше, завагітніти і народити дитину. Бажано ще й природнім шляхом, тобто не застосовуючи кесарів розтин. І найдивовижніше, що у більшості випадків це вдається. Незважаючи на те, що в інституті стикаються з найскладнішими випадками. Як? Завдяки чому тут можуть робити те, що не можуть зробити більше ніде? Унікальність Інституту педіатрії, акушерства і гінекології полягає в тому, що тут зосереджено весь комплекс наукових досліджень та медичних послуг для всіх етапів зародження нового життя. Відновлення можливості зачаття. Далі – нагляд і ведення вагітності. Потім – пологи, народження немовляти і, зрештою, спостереження за здоров'ям дитини і лікування її в разі потреби, аж до підліткового віку. Від першого поділу клітин до «тато і мамо, я одружуюсь». Переважна більшість жінок, які пройшли лікування і знову отримали можливість стати мамами, народжують малюків саме в інституті. Адже знають, що за необхідності і мати, і дитина отримують всю потрібну допомогу. Тут є реанімаційне відділення для немовлят, оснащене найновітнішою апаратурою. І навіть більше того. Пам'ятаєте, ми говорили про зв'язки між науковцями. Якщо дитина народиться з серцево-судинною патологією, що, до речі, зазвичай відомо ще до пологів, її зразу ж спрямовують до інституту імені Амосова. Завдяки цьому врятовано життя сотням малят. Так само екстрену допомогу зможуть отримати немовлята, народжені з вадами нервової системи. Інститут нейрохірургії розташований поряд. Тут так само безвідмовно готові приймати новонароджених, працюючи разом з акушерами і неонатологами СПАГу. В країні, яка веде війну, робота такого закладу, як Інститут педіатрії, акушерства і гінекології, набуває особливого значення. Адже війна на сході країни забрала і забирає тисячі життів наших громадян. Українців і до війни ставало з кожним роком все менше і менше. Тепер ця тенденція посилилась. А значить, нам потрібно робити усе, щоб максимальними темпами відновити людський ресурс. Кожне нове життя – це дар. Не лише для однієї родини, а й для нації. Для країни. Коли я зараз дивлю по телевізору, зараз можна почути інформацію, що народжуваність зростає. Народження дітей, тому що солдати, які повертаються з АТО. Солдати повертаються з АТО, і дуже часто через 9 місяців або через рік з'являються дітлахи. Уже він приходить повторно, і вже у них маються діти. Це положительне. Це дуже добре. Наша молодь не боїться народжувати. Боїться рожати. І я думаю, що держава прокормить. Думаю, держава прогодує нових громадян. Україна
України перенаселення не стосується. Їй навпаки потрібно рости і розвиватися. Рости і розвиватися.